З Віктором Старущаком ми зустрілися у парку Супільче. На зустріч він приїхав у новорічному аксесуарі. Хочу привернути увагу людей до проблем людей з інвалідністю, щоб більше людей захотіло взяти участь в експерименті і сісти на інвалідний візок і проїхати це, подивитися, як це буде виглядати, як виглядає їзда на візку очима інваліда. Чоловік розповідає, має інвалідність з дитинства, тож з власного досвіду знає, яких зусиль щодня доводиться докладати людям, що пересуваються на інвалідному візку, аби зайти в магазин, аптеку чи держустанову. Високі тротуари, де нема спусків і проблематично виїхати. Кожен магазин і аптеку зайдеться, де нема пандуса і вузькі двері. Не всі будинки обладнані пандусами. Проблем достатньо є, але мало хто на ці проблеми зважає увагу. Щоб привернути увагу до свого експерименту, чоловік також започаткував відеоблог. Він знімає людей, які погоджуються взяти участь в експерименті і викладає відзняти у YouTube. Каже, бажаючих небагато. За два тижні, що цим займаюся, з 200 людей вчора 7 людина сіла. Люди переважно бояться, соромляться. У більшості це хлопці сідають. Взяти участь в експерименті погодився студент одного з тернопільських вузів Андрій Іванчук. Дуже складно, так як навіть для мене, який я займаюся спортом, то це для мене важко. І потрібно вміти управляти цим. А по-друге, я навіть з'їхав склону, то я не міг на нього піднятися. За третім разом я тільки на нього піднявся, бо немає спеціальних доріжок, щоб просто проїхатися по парку, погуляти, але можливості такої немає. Віктор Старущак показує, які труднощі доводиться долати людям на візку. А таких тротуарів багато. І приходиться їхати дорогою по місті, де машини їздять. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.